у Дніпропетровську волонтери почали шити спецодяг для бійців АТО. Раніше його купували та зрозуміли, виробляти самим буде дешевше. До того ж, тепер вони враховують побажання армійців. Щотижня в зону бойових дій відправляють з півсотні комплектів. Цілий день треба працювати Любові Штрифоновій, щоб пошити один такий комплект. Та часу їй не шкода, каже жінка. По здоров'ю могла, я би сама туди пішла. От, а так, чим можу допомогти? Та от, буде такі штанішки, тут ж багато всього, куча карманів і багато роботи. Дизайн одягу волонтери і військовики розробляли спільно. Разом обирали й тканину. Вона міцна, не горить і не пропускає вологу. Кожен комплект шиють за індивідуальними мірками. Ця партія піде бійцям, які нині на блокпостах у Пісках. Ми ж візьмемо цю форму по заказу, хто попросив, який рост, який розмір. Все індивідуально. За тиждень цех виготовляє з півсотні комплектів. Щоб було на що купити матеріал, кілька одиниць продають у роздріб. Утім, на цьому діяльність волонтерів не закінчується. Ось Андрій Білоног пакує портативний апарат штучної вентиляції легенів. Його вже давно чекають у Пісках. Придбати дороге обладнання допомогла українська діаспора в Естонії. Тут Маша Степановна в Пісках є медик. У нього реомобіля немає. Тобто, коли хлопці отримують ранення, и нужно делать искусственное дыхание, то она обычно это делала там, ну, примитивно, в рот, да. Эту довго штуку искали. Тим часом естонські українці вже збирають гроші, щоб закупити волонтерам швейні машини, бо старі не витримують навантаження. На новому обладнанні швачки планують виготовляти ще й літню білизну для бійців. Людмила Співак, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.